Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам подивитися відео, де інтерв'ю надає Юрій Лисюк, який є начальником управління департаменту прикордонного контролю. Тобто людина, яка точно знає, що потрібно на перетині кордону, як ви їдете з Європи в Україну, чи українець, чи іноземець, які документи потрібно, кого пропускають, кого не пропускають. І багато-багато інших питань, які ви задаєте, і тут йому журналіст зачитує ті запитання, а він на них відповідає. Я думаю, це буде корисно для кожного, хто планує подорож за кордон і потім, звичайно, хоче повертатися, що на даний момент є на кордоні, які правила, які є нюанси. Він це все пояснює в цьому інтерв'ю. Я пропоную його подивитися. А також підпишіться на цей YouTube-канал, щоб знати більше, поставте лайк, щоб це відео розповсюдилось на всіх просторах YouTube, і в коментарях напишіть своє запитання. Що стосується документів, які повинні мати іноземці для перетину кордону з вчорашнього дня, ну, перш за все, це сертифікат або страховий поліс обов'язково на всіх іноземців, які в'їжджають від дитини до людей похилого віку. Наступне, довідка чи документ, який підтверджує повну вакцинацію, яка визнана на Всесвітньої організації здоров'я. Наступний документ це або може бути ПЛР-тест, експрес-тест за 72 години до перетину кордону. Оце такі документи повинні мати з собою іноземці. І разом з тим, у переліку змін ми маємо визначення, що особи, які перетинають державний кордон на в'їзд в Україну, підлягають самоізоляції. І стосується це і громадян України, і іноземців. То в чому, власне, полягає суть змін? До всього переліку документів громадянам України і іноземцям доведеться ще йти на самоізоляцію? Так, досить непросте питання. І думаю, що воно хвилює дуже багатьох, тому спробуємо розложити це по полочкам. Давайте почнемо з іноземців, потім з українців. Що стосується іноземців? Якщо іноземець слідує до України і в нього наявний документ про повну вакцинацію тими вакцинами, які визнана Всесвітня організація охорони здоров'я, то йому нічого не потрібно. Він з цим документом перетинає кордон і проблем ніяких немає. Наступна ситуація, коли в іноземця цього документу немає. А в нього є, наприклад, або ПЛР-тест, або експрес-тест. В цьому випадку обов'язково потрібно встановлювати додаток вдома і уходити на самоізоляцію, якщо на протязі 72 годин після перетину кордону іноземець не здасть ПЛР-тест або експрес-тест в будь-якій лабораторії за пунктом пропуска на території України, тоді він має йти на самоізоляцію. Якщо він здає тест негативний, лабораторія автоматично знімає цю ситуацію і він спокійно може перебувати на території України. І третя ситуація, що стосується іноземців, це ті іноземці, які перетинають кордон і які перебували більше 7 днів протягом останніх 14 днів в Російській Федерації або в Індії. Значить, тут інша вимога до них встановлюється. Якщо іноземці їдуть з цих країн і в них, опять же, є документ про повну вакцинацію тими вакцинами, які визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то по цим іноземцям проблем нема ніяких. Вони перетинають без будь-якої ізоляції і додаткових встановлення додатків.
Якщо ж в іноземця цього нема, тому тоді в нього повинен бути ПЛР-тест або експрес-тест. В разі наявності цих, якщо нема ПЛР-теста, експрес-теста, ми не пропускаємо, повертаємо назад. В разі наявності ми встановлюємо додаток з ізоляцією такої жорсткою, я би сказав, на 14 днів з моменту перетину кордону. Тобто це якби третя особливість, третя група іноземців, які з цих двох країн приїжджають. Це не обов'язково можуть бути росіяни чи індуси. Це можуть бути і німці, і громадяни Туреччини, будь-якої країни, які перебували там. І причому ця ізоляція, вона не передбачає її скасування. Тобто 14 днів іноземці мають бути на самоізоляції. Тепер по громадянам України. Тут трошки проще ситуація, але також заплутана. Якщо громадяни України, в них наявна довідка про повну вакцинацію, вони приїжджають, проходять контроль без додаткових заходів. Крім того, в громадян України є ще додатковий бонус, можна сказати, в порівнянні з іноземцями, це в них можлива одна вакцинація з двох. Коли є одна вакцинація, громадяни України також перетинають кордон і без встановлення додатків вдома. Це перша ситуація, вона сама проста. Друга ситуація, коли, опять же, ділимо громадян України ще також, як іноземців, на три категорії. З першою ми розібралися, сама проста. Друга категорія. Коли просто громадяни України їдуть з будь-якої країни, вони повинні мати, вірніше, вони не повинні мати ПЛР-тест або експрес-тест. В них вони можуть бути, а можуть не бути, але ми їх не перевіряємо. Вони в постанові не зазначені, вони не потрібні. Всі громадян України ми будемо контролювати, щоб вони встановили додаток вдома. Цей додаток активується через, опять же, як в іноземців, через 72 години. І за 72 години є можливість у громадян наших здати тест, чи експрес, чи ПЛР. І в разі негативного результату він знімається автоматично з самоізоляції. Це друга категорія. 72 години, здати тест, отрицательний, все, можна далі рухатись вільно по території України. І третя категорія. Знову ж таки, коли громадяни України прибули з Російської Федерації і, або з Індії. Тут також жорсткий захід. Це встановлення додатку і карантин. 14 діб і починається сразу після перетину державного кордону. Це так коротко, по полочкам я розложив питання по самоізоляції і по пропуску. Бо ж зміни до переліку протиепідемічних заходів регламентують і порядок перетинання адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом і лінії розмежування у зоні проведення ООС. Деталізуйте, будь ласка, ці напрями. Зрозуміло. На що стосується КПВВ з тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганських областей та Автономної Республіки Крим. Значить, що стосується іноземців? Іноземці, опять же, повинні мати страховку обов'язково і або вакцинація, або ПЛР-тест. Якщо наявний ПЛР-тест, опять же, так же саме по аналогії, як з пунктами пропуска, встановлюється додаток і далі 72 години. Що стосується наших громадян України, то вони в'їжджають
на контрольовану територію і повинні собою мати при наявності довідки про про вакцинацію, перетинають без проблем. Якщо ж не мають, то встановлюємо додаток і з послідуючими здачі ПЛР-тестів. Є визначений перелік осіб, який звільняється від самоізоляції під час перетину КПВВ. Це студенти, які їдуть вступати до вищих навчальних закладів. Це ті, хто ще здає екзамени тестування до вищих навчальних закладів. Це люди, які це діти також звільняються від здачі, і інші особи. Я думаю, ми прояснили багато запитань. По громадянам України я ще хотів додати, є одна особливість, яка звільняє від самоізоляції. Це стосується категорії громадян, які виїхали з території України до 4 числа. От ті, хто виїхав до 4 числа, вони можуть повертатися там сьогодні, завтра, післязавтра, там і в інші дні. На них не розповсюджується процедура самоізоляції і встановлення додатку. Тобто при наявності ПЛР-теста вони слідують. Але це не стосується громадян, які поїздили до Росії та Індії, скажімо. Чи це питання в постанові не зазначено, тому виходить з постанови, що хто з Росії в'їжджає на територію України і в'їхали вони до 4 числа, це теж стосується. Дмитрій Марандіч, Екатерина Дрьомова, Єлена Білан, Ліліана Дзейкова цікавляться правилами транзиту автомобілями через територію України з Росії в Молдову, для прикладу, чи в іншу країну там Європи. Дякую за питання. Хороше запитання. Це питання в постанові, на жаль, не визначено. Тому, що я можу сказати? Що прикордонна служба при виникненні таких ситуацій буде в окремих випадках розбиратись на місці. Якщо будуть достатньо підстав, будемо, звичайно ж, пропускати громадян транзитом. Якщо, наприклад, людина, яка в'їхала в Україну або перетнула КПВВ і планує повернутися за кордон протягом 72 годин, вона повинна взагалі здавати тест, чи необхідно їй встановлювати додаток вдома, якщо вона, скажімо, оголошує, декларує якимось чином, що вона буде повертатися і їй потрібно в Україну заїхати на термін часу до 72 годин? Ось таке питання цікавить багатьох наших дописувачів. Я скажу наступне, що відповідно до діючої постанови, яка з вчорашнього дня вступила в силу, прикордонники зобов'язані здійснювати контроль встановлення додатку вдома. Інше питання, як там будуть відбуватися, на нас не покладені, і ми сказати чітко не можемо. Це необхідно звертатися до інших органів, які за це відповідають. МОЗ, наприклад, і Мінцифри. Наступне запитання до нас прилетіло з Республіки Білорусь. Надежда Воробей цікавиться. Здравствуйте, собираемся с мужем везти ребенка из Беларуси в Киев на лечение. Какие документы нам необходимы? Приглашение из клиники нам выслали. Едем на своем автомобиле. Проблемных питань я не бачу. Хай спокійно їдуть через діючі пункти пропуска між Україною і Білорусію.
громадянам Білорусі додаткових документів, крім паспортних, в принципі, не потрібно, але при наявності документів, які підтверджують, що вони слідують на лікування, ну, це буде позитивно. Ми позитивно розглянемо ці питання. Опять же, при наявності ПЛР-теста і встановлюємо додаток вдома. Я сподіваюся, що вам було корисно, пізнавально і в цілому сподобалось. Так що обов'язково підписуйтесь на цей YouTube-канал, лайкайте і коментуйте. З вами Саша Матвєєв. Всім до зустрічі!